Пане Василь! Боягуз! Ви чекаєте, що громада до вас підніметься, чи ви спуститесь до громади? Зараз підійде. Може, в них була і не робоча ніч сьогодні? Вони вночі працювали. Я бачу, вони працюють. Добрий день. Я вас слухаю до голови. Я доброго дня сказав. Пане генерале, є два питання до вас. Ми говорили з вашим заступником. Перше питання. Беркут наш приймав участь в сьогоднішніх подіях чи не приймав? Беркут наш на місці. На місці. Друге питання. Скажіть, будь ласка, чи планується відправка наших співробітників міліції? Громадян України. Представник громадства, людей представник, народу. Чи будуть відправлятися працівники міліції? Ми вам передали вимогу нашу, будь ласка, щоб ви її з нею ознайомилися. Якщо є така можливість, просто щоб вона була викрана тут в області. Комплайн. Перше, що ми хочемо, наші вимоги, пояснимо. На Київ і так далі. А хто блокує? Блокую! Працівники ДАІ. Працівники ДАІ, Рівненської області такої. Так. І ДАІ блокує поїздку на наші територію. Команд ДАІ ніяких немає. Хорошо. То це їх особиста ініціатива? Ви працюєте з перевізниками, на яких тиснуть, щоб вони не везли людей. Ви працюєте. Конкретно покажіть. Добре, що перевізники. Маю слідством довести вам і принести конкретно. Я зараз з начальником ДАІ переговорю. Переговоріть, будь ласка. І скажіть, поясніть нам, сьогодні в Києві відбулося побиття мирних громадян. Хто давав вказівки? Я не володію. Хорошо, ви вважаєте, що це було правильні дії правоохоронних органів? Чи Беркут правильно чинив, коли бив мирних громадян, які не чинили супротиву? На території області я керую всіма правоохоронними. Ми запитуємо вашу думку. Добре, ви завтра прийшлете Беркута рознести це містечко в Рівному, так? Містечко ніхто не збирається на розносити. Хорошо, у вас є дозвіл, ви, будь ласка. А в Києві не було дозволу? А? Які дії були? Я не знаю. Добре, а що, як ви оцінюєте це? Можна моя думка при собі залишиться? Значить, ви підтримуєте. Скажіть нашу думку. Тисячі наших дітей сьогодні. Майдан червоний. Я не володію такою інформацією. А чому ви так не володієте інформацією? Пане начальник, ви знали, що ваші колеги в Києві чинять. Ви знали, що громада до вас претензії до мене. Так, є претензії. Поясніть нам, що сталося в Києві. Ви сьогодні один із тих, хто там побивав людей. Ви в таких самих погонах стоїте тут, як там били людей сьогодні. На території області міністр один керує той сам. Телефонуйте міністру, хай дає нам тут пояснення, що відбувається. Нам відповідь, що нам кожну ночі чекають, що до нас прийдуть, і таке теж будуть робити. Ніхто не прийде до вас. А там вже казали, що не прийдуть. Вчора прокурор казав, що не прийдуть. А сьогодні прийшли і побили. Точно, ви гарантуєте, що рівненського Беркута не було в Києві? Так. І можете гарантувати, що в майбутньому не буде наших спецпідрозділів в Києві на акціях протесту? У нас команд ніяких немає, на території області. А як твоя команда поступить команда, то що? У нас вимоги. Злочинний наказ будете виконувати? Пане начальнику МВС, наші вимоги вбити наших дітей. Перше, це безперешкодний приїзд всіх на акції протесту до Києва, щоб наші місцеві правоохоронці не чинили якихось перешкод. Друге, це забезпечення безпеки нашого рівненського Майдану. Третє, це що там? Там написано. Написали все.